На жаль, друзі, навіть з 5G-пластиком виявились деякі проблеми. Бачимо, температура скаче, підрегулювання не допомагає. І це проблема не тільки назви термодатчика, який встановлений в прошивці, але й проблема самого нагрівального блоку. Справа в тому, що наш нагрівальний блок – це, по суті, вулкан, такий мініатюрний вулкан, в якому є деякі недоліки. По-перше, він досить тонкостінний. Бачите, скільки мало металу, майже його немає. І це проблема, адже нагрівач стоїть 70 Вт, він просто-напросто перегріває цей нагрівальний блок. Зовнішня середа, температура також впливає на цей нагрівальний блок і температури. І це все впливає на друк. Також ми маємо розуміти, що тут стоїть у нас термодатчик капелька скляна. І вона, як ми бачимо, наполовину відкрита, наполовину притулена до нагрівального блоку. І як може такий термодатчик нормально показувати температуру? Якщо, наприклад, порівняти зі стандартним вулканом, то у нас тут є спеціальний отвір 3 мм під циліндричний термодатчик, який повністю занурений в нагрівальний блок, і тому він дійсно буде показувати правильні дані. Подивіться, наскільки він масивніший за ось такий BQ. Тобто різниця відчувається і по об'єму, і по розмірах, і по габаритах. І, звісно, це впливає все на якість друку. Тому і PG-пластиками стає досить складно друкувати на такому вулкану. Тому ми зараз з вами все це зробимо, доробимо. Також модернізуємо BQ Light. Зробимо так, щоб він став універсальним і міг працювати з усіма філаментами і над гнучкими в тому числі. Поїхали! Я сподіваюся, що компанії BQ буде соромно, побачивши це відео. До речі, я не помітив ще один дефект, який мені дуже не сподобався, це верхній отвір. Так, він не дуже критичний, але просто штовхувати через нього надгнучкий філамент – це теж не досить добре. Діаметр отвору – 3 мм. Хлопці, куди це? 3 мм отвору, у нас діаметр прутка 1,75. Он стоїть. Це ж просто несерйозно. А тут у нас майже 2,5. І хто так робить? Це неправильно, зовсім невірно. Тут діаметр має бути 2 мм. І тут діаметр має бути 2 мм. І отвір оцей не 6 мм, а зробіть 7 мм під різьбу, під встановлення, наприклад, ось таких стандартних термобар'єрів. Металу тут більш ніж достатньо для того, щоб це зробити. Нарізати просто, навіть тупо нарізати різьбу і вкрутити все. Хлопці, зробіть нормально, скільки можна це просити? Я вже неодноразово це писав, казав, але не чують. І, чесно кажучи, мені здається, що мені буде простіше самому спроєктувати. У мене, до речі, є вже готовий проєкт, майже готовий проєкт металевого директа з короткою подачею, з правильною внутрішньою геометрією. І, можливо, навіть я його найближчим часом запущу в роботу. І тому що чекати від Китаю, поки вони дійдуть до того, що треба свої помилки виправляти, мабуть, пройде досить багато часу. І так, як ви вже здогадалися, ми сьогодні будемо ставити різьбовий термобар'єр. Якщо в минулій модернізації BQ таку саму робив модернізацію, я поставив гладкий бар'єр, такий самий на 6 мм, то тут ми поставимо саме різьбовий. І подивимось, що у нас вийде. А для цього нам потрібно буде трошечки розсверлити цей отвір до 6 мм для початку. Тобто беремо сверло 6 мм і засверлюємо навскрізь. Тільки обережно, не пошкодьте верхню частину. Ось так навскрізь засверлив, але виявилася інша проблема. Бачимо, там у нас є отвір вже наскрізь. І нарізати різьбу М7 буде вже трошки складніше. Але ми зробимо це, спробуємо, чи вийде, чи ні, подивимося. Бо ми знаємо, що різьбові бар'єри, завдяки різьбі, вони краще притискаються до стінок. Тому, в принципі, тепловіддача буде непогана. На наступному етапі робимо внутрішню геометрію, як раніше я показував на МК-8 та інших фідерах. Беремо теплонову трубку, і вона дуже-дуже важко заходить. Ось така нам трубочка і повністю підійде для роботи. Наша задача тепер зробити правильну внутрішню геометрію, щоб між шестернями та цією геометрією не було зазорів. Як бачите, я зробив правильну внутрішню геометрію з тефлона і протестував типу 80A.
але, на жаль, його розмазало, видавило в сторону саме підживного механізму. Це говорить про те, що тефлон не підходить для таких задач, тому що він не твердий. Нам потрібно сюди поставити або втулочку саме з якогось більш твердого матеріалу, краще з металу, або повністю зробити цільнометалевий ось такий термобар'єр з внутрішньою геометрією. Чим ми, мабуть, зараз і займемось. Для цього беремо ось такий цільнометалевий термобар'єр. Бачите, з отвором всередині 2 мм. Бачите, я затиснув нагрівальний блок, піджав ось таким соплом, для того, щоб легше було на наждаки це все обробляти. А тепер дуже цікавий момент. Я вважав, що це латунь, та помилився. Адже це реальна сталь і досить потужна. Хотів зняти трошечки фаску сверлом, але не зміг цього зробити. Лише наждаком трошечки зчесав цей метал. Тобто це покриття зверху йде ось таке жовтеньке. Тому це сталюка і дуже потужна. За це можна сказати лайк компанії BQ. Бачите, я зверху поставив цятку для того, щоб розуміти, де у нас іде верх, а де низ. Відкручуємо. Ось так виглядає геометрія, зроблена з металу. Вона більш надійна, аніж ви зробите, наприклад, з тефлону. Тобто більш довговічніша. Єдине, що залишається, це відрізати дану частинку і вкрутити. Беремо тепер біметалічний термобар'єр, титан-мідь, з невеличкою такою посадкою всередині. Ось так зрізав термобар'єр, на наждаки через шуруповерт прокрутив, вирівняв трошки поверхню, і тепер можна її вкручувати в наш радіатор. Вкручуємо до кінця, трошки підтискаємо, щоб у нас не прокрутилася внутрішня поверхня. Можемо її притримати. Тут зробив невеличкі насічки на термобар'єрі, щоб легше було ключиком це все затиснути. Чудово. Ну і для фіксації можна ще затиснути ось таким гвинтом. Зазорів майже нема, все досить гарно стоїть. Внутрішню геометрію ми виправили. Давайте спершу візьмемо самий твердий пластик. Це у нас PG-пластик. Вставляємо його. Чи буде він його подавати? Так, подає без проблем. Витягнути не можна. Дуже міцний. Гарно притискає. Чудово. Так, беремо щось поважче. Це у нас еластан. Теж еластичний філамент. З твердістю, якщо не помиляюсь, D100 у нас іде. Вставляємо його. Чудово. Тримається також досить гарно. Палець поставити вже не вийде. А, боляче. Дуже болючий. Давайте його так затисну. Ні. Он, дивіться, як давить. Гарно давить. Подає. Чудово. Питань немає. Наступний філамент у нас це типу 80A від монофіламента. Вставляємо його. Так. Бачимо, вийшов пластик. Цей вже ми можемо прикрити. Та починаємо прокручувати. Все. Далі не хоче йти. Так. Чудово, хлопці. Просто супер. Внутрішня геометрія працює, нічого не зажовує, і це класно. Відтискаємо речажок. А от, до речі, з речажком притиснення вже настільки гарне, що трошки важче навіть витягати. Вставляємо. Це самий гнучкий пластик, 75A по шору. І, в принципі, якщо він буде його тягнути добре, то це буде перемога. Так, закриваємо. І прокручуємо. Також далі не можу вже крутити. Чудово. Просто супер. Єдине, що залишається нам, зробити тести вже на встановленому Sapphire Pro. На заміну ось такого вулкану від BQ ми поставимо перевірене рішення. Це V6. Я з ним друкую іно-4, іно-6 соплами. Мідний блок. Чого саме мідний? Тому що в ньому дуже рідко розкручуються сопла та термобар'єри. І менше заливає, звісно, повністю весь хотенд. А з цим, повірте, я зіштовхнувся на алюмінієвих блоках дуже часто. І, до речі, друзі, стосовно вулкану. Оце штатний вулкан, всі ви його знаєте.
В мене є власна розробка, зараз її реалізує мій товариш, друг та виробник в Україні ідлерів, ви його знаєте, Сергій, A7 Lab. Він уже майже готовий, експериментальний варіант. Чим його перевага? В тому, що він не буде розкручуватися. І поки не забув, хотів би зробити зауваження компанії BQ стосовно їхніх термобар'єрів, бо вони їх роблять зовсім невірно. Адже тут у нас перехідна зона термобар'єра, тонесенька, да, тобто трубочка, вона досить широка відстань тут, складає понад 2,7 мм, а має бути не більше 1,5 мм, як ось, наприклад, у інших термобар'єрів. В нашому блоці V6 є спеціальний отвір під термодатчик, саме ось такий циліндричний. І ми його будемо використовувати на заміну скляного, що йшов з заводу. Адже даний скляний мені не сподобався, як працює, і він не призначений для ось таких V6 бар'єрів. Тому будемо ставити те, що працює вже перевірене і працює гарно. І так, друзі, це перемога, адже ми тестуємо надгнучкий філамент з твердістю пошору 75A. Дуже м'який пластик. І, як ми бачимо, наш Директ тепер працює так, як треба, завдяки правильній внутрішній геометрії та, до речі, гарному ось такому нагрівальному мідному блоку. Все подається чудово, без питань, як тверді, так і надм'які філаменти. Тепер залишається лише протестувати в роботі. Після доробки ми бачимо, що він друкує надгнучкими філаментами. Наприклад, такими як Mono 80A з твердістю 80. Повірте, він відповідає своїй твердості. Дуже м'ягусінький матеріал. Можемо показати ближче. Дуже м'ягенький. І наш BQ справляється. Чуєте, як цокає? Це шестерні цокають при відкатах. Адже даний шар, кожен шар – це відкат. І незважаючи на це, бачимо, спрацьовує все добре, нічого не зажовує. І, дай Боже, допрацює до кінця. Можу сказати одне, що я дуже задоволений своєю модернізацією, бо витратив на неї немало часу. Вам рекомендую також це зробити, якщо ви вже купили собі лайтову версію, і вона у вас з такими проблемами виявилася. Робіть такі модернізації або з тефлоном, або з металом, і буде вам щастя. Якщо ж ви не працюєте з надгнучкими філаментами, то, в принципі, модифікувати і не потрібно, бо він буде працювати непогано з еластанами, навіть з флексами і іншими твердими філаментами, PG, і пила, і так далі. А на сьогоднішній день я можу сказати лише одне. BQ, ви обісралися. Обісралися з дійсно гарним продуктом, який міг би стати топовим, неперевершеним в своєму роді, в своєму топ-сегменті. А так він коштує баснословних $75 із купою геморою. Тому зважайте на це і робіть якісну продукцію. Я вірю в вас. А всім добра, всім щасти. До побачення. З вами був Макс.